Ну, колеги, в адміністрації не сказали, що Байден не збирається, але вони насправді не коментують поки що це запрошення. Сьогодні брифінги розпочинаються буквально за кілька годин. А усі три і в Пентагоні, і в Білому домі, і в Державному департаменті. І, можливо, там якраз ми знайдемо відповідь на це питання, якою вона буде. Але ж ви розумієте, що дійсно Сполучені Штати, Державний департамент наполегливо радять усім своїм громадянам залишити Україну через якраз непередбачуваність ситуації, через те, що дійсно ніхто не може точністю сказати, на які дії все ж таки піде Путін, чи піде він на наступне вторгнення. І тому вони радять всім своїм громадянам залишити країну зараз, поки це можливо. І вони говорять про те, що якщо щось станеться, якщо буде агресія, вони не будуть здійснювати військової евакуації, тому що не хочуть, щоб були якісь конфлікти можливі між американськими військовими, російськими військовими. Однак цікаво також згадати, що в Державному департаменті не знають точної кількості, скільки американських громадян перебуває нині в Україні. Кажуть, що це може бути кілька тисяч, від 3 до 6-7 тисяч. Однак, як сказали в Державному департаменті, дуже значна частина із цих людей, із американців, вони наразі не мають наміру залишити Україну. Тому що багато американських громадян теж збудували своє життя в Україні, і, власне, вони наразі виявили бажання лишатися. Сполучені Штати, знову ж таки, говорять про те, що не йдеться про евакуацію, наприклад, посольств. Йдеться про те, що робота перенесена до Львова, і також певна частина людей, певна частина дипломатів лишається наразі у Києві. І тому, звісно, вся ця ситуація розвивається дуже, дуже стрімко. І, як говорять у Сполучених Штатах, агресія може статися будь-якої миті. Однак Сполучені Штати і Білий Дім говорять про те, що вікно можливостей для дипломатії все ще лишається. Як ви бачите, Сполучені Штати використовують кожну можливість, аби таки достукатися до Москви і все ж таки піти, щоб переконати Росію піти шляхом дипломатії. Пані Юлію, і в мене ще одне запитання, насправді десь важливе, бо там заяви українського дипломата пристає сьогодні, це теж почало розігріватися. Що кажуть американські глядачі? Чи може стати вступ України в НАТО цією, назвемо так, розмінною монетою того, аби повномасштабне вторгнення Путіна в Україну не відбулось? Про це насправді вже почали говорити. І от люди розуміють, що в Конституції України записано, що в НАТО ми йдемо, та? А от є якісь заяви, які викликають занепокоєння, хоча опісля і мають спростування. То все ж таки Україну в НАТО, принаймні з того, що чуєте ви, готові чи хочуть бачити, якщо навіть, можливо, це питання зараз не на часі? Є два різних моменти в цьому питанні. Перше, те, що Сполучені Штати і в адміністрації, і в Конгресі говорять про те, що членство України у НАТО, воно не буде обговорюватися із Росією, адже кожна країна має право визначати своє майбутнє, тому це річ, яку вони з Росією не будуть обговорювати, тому що це ключовий принцип НАТО. І тому це повторюють і в Білому домі, і сьогодні, буквально кілька хвилин тому, було інтерв'ю із сенатором Крисом Мерфі, який сказав, що Росія, як ми знаєте сьогодні, Лавров сказав, що Росія готова продовжувати дипломатичні зусилля, але він сказав, якщо Росія думає, що дипломатичні зусилля – це отримати будь-які гарантії, що Україна не буде членом НАТО, то Сполучені Штати не будуть підписувати будь-яких документів, де про це може йтися. Тому членство України у НАТО, тут повторюю, це питання лише України і НАТО. Інше питання, коли Україну все ж таки хочуть бачити у НАТО, чи коли Україна може стати членом НАТО. І дійсно, це дуже комплексне питання, але наразі це не обговорюється так широко, як нам би хотілося.